Перед святом Дня пам'яті 1 листопада ринки Ужгорода буквально завалені квітковим різноманіттям. В асортименті і живі, і штучні. Цінова політика демократична – від 5 гривень за живу хризантему та від 25 гривень за штучний вінок. Хризантеми, починаючи від 30 гривень, закінчуючи в 100. Гладіолуси по 15, такі по 5, такі по 10. Ці 30, 25 є, 50, вон ціна, бачите. Як бачимо, самі ж громадяни надають перевагу натуральності. І чи не вперше думки містян фактично не різняться. Кожен із опитаних нами несе на кладовище саме живі квіти. Вони і пахнуть, і мають кращий вигляд. Дехто зауважує, що несе саме ці, бо їхнім рідним саме вони подобалися. Живі квіти, такі, що в горшечках, щоб довго стояли. Що таке живе, воно і живе, воно пахне, воно відображає життя, говориться, а штучне – це… Не запаху, нічого. Ті велика кількість вінків, квітів, які несуться на кладбище, вже тій людині, яка померла, воно вже, звичайно, їй не поможуть. Але знаю, і священники говорять, що варто нести живі квіти, вінки так само із живих квітів, оскільки це є жива, живе є живе, вона є живе пам'ять про ту людину. Це говорить про те, що ми її пам'ятаємо, знаємо і вшановуємо. Квіти мають бути живі в горщиках, котрі ми беремо і сажаємо на гроби, а її, звісно, береться ще й іскусственні. Дотепер мені було без різниці, але моя старша донька каже, чого, каже, іскусственне носити, якщо треба натуральне. Моя мама дуже любила квіти, я їй завжди живі квіти сажу. Ну, звісно, сажу ж і осінню квіти, такі, які зараз цвітуть. А завжди ставимо і такі. Не люблю ставити вінки. Оці, що плетуть їх, їх плетуть із ржава, тоді ржавіє все, і воно все ржавіє на пам'ятник, оце все потікає. А живі квіти, вони завжди ростуть. Проти штучності й церква священники зауважують, що ті не мають жодної благословенної символіки. До того ж, пластик шкодить довкіллю. Тому й у храмах тільки живі квіти. Відтак закликають вірян такі самі нести на цвинтар. Церква використовує свій авторитет і просить до храму не приносити пластику, на кладовище не несіть. Однак у супермаркетах ми використовуємо пластику, яка потім десь потрапляє і завдяки цій пластиці у Світовому океані і в наших лісах дуже багато чого вже знищилося з представників фауни і флори. Наш духівник колись у студентські роки в семінарії казав, які квіти, така і віра. Тому я би побажав живих квітів, аби ми показали нашу живу віру на богопосвятних місцях, в тому числі на кладовищах. Окрім квітів, на цвинтар громадяни традиційно несуть і лампадки. Цього року мінімальна їхня вартість – від 6 гривень. Найдорожчі ж обійдуться у 60. Але важливо у цей день не тільки те, що ви принесете до померлих, а й те, з якими думками прийдете. Тому священники радять відвідати храм та помолитися за вічний спокій тих, кого уже поруч нема.